майстерню по вулиці Леся Мартовича, 5, часто заходили і досі заходять для морального збалансування. Тут насправді душі стає світліше. Запрошуємо і вас до майстерні Теодозії Бриш. Теодозія була незвичним скульптором. Один раз Борис Григорович Возницький, він взагалі рахував її одною з знакових фігур в скульптурі. Після її смерті, як він казав, що повернувся з Києва Борис Григорович, і ми при одній зустрічі, він каже, у мене таке склалося враження, що на Україні померла скульптура зі смертю Теодозії. В нього, в Бориса Григоровича, була ідея, можливо, колись вона втілиться, щоб роботи Теодозії після Пінзеля зі Львова були представлені в Луврі. Розповідати про творчість Теодозії Бриш манерою, обмеженою чи то темою, чи способом виконання, справа невдячна, завдання нездійсненне. Її цілісну, чітко спрямовану могутньою внутрішньою енергією і силою волі, безкомпромісну творчість, єство неможливо розглядати фрагментами. Якщо ж виділити якусь одну історичну постать, що проходить через життя скульптора, то будь-яка з її робіт супроводжується, перегукується з іншими творами, іншими постатями. Що ж, спробуємо хоча б трохи прослідкувати шлях Теодозії Бриш. Народилася у мальовничому селі Бережниця на Поліссі 1929 року. Навчалася у Сарненській середній школі. Ще до війни батько займався просвітою, бо в селі була просвіта і був свідомим українцем. Коли почалась Друга світова війна, то батька залучили, значить, його вибрали над господарником УПА, так як він бувший військовий. А під час окупації Теодозії було, Тодосі, як її мама називала, 13, 14, 15 років. І її в якийсь момент залучили до зв'язківства. Вона стала зв'язковою, псевдо мала Маруся. І носила грипси, маленькі записочки, які тут, значить, на Поліссі називалися грипси, а на Галичині їх чомусь називали штафетки. Ну, кожна територія мала свої назви. Зв'язкова мала такі певні посади, певно такі обов'язки. Когось зустріти, провести в ліс, до Криївки. Вміла, володіла зброєю, вміла стріляти, але в діях воєнних вона не брала участі. Друкувала на машинці певні тексти. Коли закінчується війна, то батька арештовують. І НКВД дають йому суд, дають йому 10 років тюрми і 5 років виселки. Теодозію разом з мамою, мама була вагітна третьою дитиною, 44-й рік, осінь уже, їх арештовують і сажають в Сарненську тюрму. В Сарненській тюрмі вони заразилися від в'язнів тифом. Ніхто не збирався в'язнів лікувати, бо їх постригли тільки на лисо. І бачили, що вони вже доходяги, вони вже не виживуть. Їх просто скинули на воза і в певний час вивезли за Сарни в той рів, де викидали всіх померлих з тюрми.
І поїхала, видно, та похоронна бригада, але дорогою недалеко проїжджав селянин з навколишнього якогось хутора. І заглянув в ту могилу, бо ну, люди же ж кругом, може хто когось пізнає, може когось ще врятує, він не думав, але побачив, що ще дві особи живі, він їх витягнув. Оце так ангел-хоронитель, видно, над Теодозією витав, бо коли той дядько забрав їх до себе на хутір, лікували методом народним тиф. Мама через півроку в 45-му році народжує третю дівчинку – Алочку. А Теодозії відросло потихеньку волосся, вона почала… Ну, в село вони не повернулися, їх рахували, що вони загинули, померли. Проходить певний час, в Сарнах відкрилася школа, і Теодозія почала здавати екстерном певні екзамени за 10-й, там, 11-й рік. Вона в 48-му році зібрала документи і поїхала до Львова. Коли вступила до Львівського інституту прикладного і декоративного мистецтва, то в селі говорили, Маркова донька поїхала вчитися горшки ліпити. Краяни зрозуміли, що вивчала Теодозія у Львові в 1964 році, коли в їхньому селі вперше на Рівненщині було поставлено пам'ятник Тарасові Шевченку, який вона створила. Її працьовитість, її задуми, її втворення цих задумів в реальну якусь скульптуру – це просто було дивовижно. Друзі приходили, ми ніколи не говорили про політику. Це було для нас табу, і ми всіх, як кажуть, на то настроювали. Адже ж ніхто не знав минулого Теодозії. Ніхто не знав, крім самих близьких людей. І перед тим, як ми взяли, так би мовити, розписали шлюб, вже в нас пізніше набагато був, то вона мені каже, я хочу з тобі дещо розповісти. І от вона мені розповіла про батька, про всі деталі, що там було, що вона була зв'язковою УПА і так далі. І це було табу. Дипломну роботу «Бриш», пам'ятник Данилові Галицькому у Львові, державна комісія оцінила на відмінно. На жаль, він так і не з'явився на вулицях Львова, а побачити його можна лише в історичному музеї. До історії Теодозія відносилася з величезним пієтетом. Вона була дуже, як то кажуть, знаток великий. Вона любила покопатися в архівах і знаходити такі цікаві постаті, які потім хотіла втілити в життя. Про це свідчать от такі невеличкі блокноти її, які вона використовувала фіксування думок. От різні цікаві композиції. Чи це Анна Ярославна, королева Франції, зарисована давно. Чи це дружина Романа, батька Данила Галицького, Анна. Чи це якась інша історична постать. Все це фіксувалося невеличкими рисунками, які потім вона робила, приходила сюди в майстерню і робила, значить, пластилінові роботи. Майстерню Теодозія Марківна отримала в 56-му році. Ставши і членом спілки художників, бо червоний диплом після закінчення інституту дав їй право стати членом спілки художників. Заслуженого художника України Теодозія отримала за 2 роки до смерті. А на протязі 43 років всього свого творчого життя вона в цій майстерні день у день мала за потребу прийти і щось зробити. Фана, так її кликали друзі, створила цілу феєрію образів з лісової пісні. Деякі з робіт знаходяться у Львівському музеї історії релігії. Фана працювала над образами до лісової пісні. Фактично, будемо говорити, все своє свідоме життя. Тому що вона багато разів зверталася до цієї теми. І так вийшло, що вона одну серію зробила, 12, потім другу, потім третю, то в загальному десь більше 30 робіт до лісової пісні. Частина їх знаходиться зараз в музеї релігії, частина знаходиться в колодяжному, а частина тут, що ми оставили, це тут є. Бо її тягнула дуже ця, як кажуть, і легенди, і те, що пов'язане з Поліссям. Вона дуже любила поезію Фальківського, вона от до лісової пісні, то навіть були такі смішні історії. Ми виставили колись до
ювілею Лесі Українки тут на Драгоманова, вона виставила свої серії, я виставив свої серії до її драм Лесі Українки. В мене проілюстровані фактично всі драми, крім «Боярині». І ми виставили. Прийшло високе начальство і, значить, ой, а що це за мавка, а чого в неї такі очі? А Фана питає його, того достойника, що каже, а ви бачили коли-небудь мавку? А їх не існує. Ні, неправда, я їх бачила. На творчому рахунку жінки-скульптора – пам'ятники Юрію Дрогобичу, Данилу Галицькому, князям Святославу та Ярославу Мудрому, Тарасу Шевченку, розп'яття Христа у каплиці Золочівського замку, надгробні пам'ятники Неличакові, спочинок оперної зірки Соломії Крушельницької оберігає солодкий голос Орфея. Над істориком Іваном Крип'якевичем Фана поставила воїна з опущеним щитом, а графік Леопольд Левицький замовив пам'ятник особисто. Це мав бути експеримент із простору. При житті Теодозія поставила, вдалося їй поставити 26 пам'ятників в матеріалі. Вони розкидані на різних теренах України. Чимало мистецьких проєктів Теодозія Бриш здійснила разом зі своїм чоловіком, художником Євгеном Безніском. То, направду, була високоінтелектуальна і дуже багато читаюча людина, і дуже багато знала історії. Тим більше, що вона дуже добре відносилась до поезії, любила поезію, а я дуже люблю до сих пір поезію. От. І якось так у нас життя, перші роки були дуже тяжкі в тому відношенні, що вона попала в ту, як кажуть, таку течію боротьби з формалізмом. І почалось і в газетах, і в центральних газетах московських. Про неї, про Патика, і я попав туди, як кажуть, під гарячу руку мене зняли стипендію. І фактично не було з чого жити. Вона брала якусь тему, ми узгоджували, вона показувала ескізи. Я їй говорив, а як я бачу, що там і як там. І вона працювала. Тут, я кажу, тут було все загружено в майстерні. А я паралельно робив свою роботу, графікою займався. Я сидів там на балконі, тут от, щось там різав. І бувало так, що ми дуже, бувало цілими днями мовчимо. Вона каже, слухай, давай хоч поговоримо, бо каже, вже каже, давай, от сядемо, поговоримо, там щось розмовляли про. Але, як казав Петренко, ми у розмовах храм казковий всьому прекрасному звели. Ми тут молилися Рубльову і Лактіонова кляли. І воно так і було. Цю майстерню відвідували чи не усі тодішні класики – Ірина Вільде, Дмитро Павличко, Леопольд Левицький. Тут своє весілля святкував Іван Драч, Богдан Ступка – ювілей. Зупинялися Іван Миколайчук, Алла Горська, Ліна Костенко. А сьогодні сюди часто приходять і згадують про Теодозію Бриш Федір Стригун і Таїсія Литвиненко. Цікаве це приміщення тим, що тут є певна енергетика, енергетика скульптора. Її роботи випромінюють певну її сутність, душу, її рухи, її руки, її думку, її подих, її знання. Все це присутнє в цій майстерні. Не дурно я тут запалюю іноді свічку, бо я відчуваю цю присутність. Її роботи притягують, їх хочеться розглядати. Майстерня дійсно є наповнена дуже сильно, іноді може навіть і забагато. Але жодної роботи з цієї майстерні ми не віддамо. Вони тут були, будуть і завжди будуть. Померла Фана 4 липня 1999 року. Похована на Личакові у Львові поряд із сином Максимом. Проєкт «Надгробка» створила сама. Майстерня Теодозії Бриш стала музеєм і тепер належить до Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького.
Вважається, що хто з митців приїжджає до Львова, а в цій майстерні не був, Львова так і не бачив.